Варшаві почали розквітати сакури. Вулиці, де висаджені декоративні дерева, буквально вкриті рожевими квітами. Аби глянути на це диво, у місто їдуть туристи. Помилуватися та зафіксувати на фотоосвітленні цвіт японської вишні приходять і місцеві. Я запрошую всіх подивитися на них, тому що я радуюся, що наш обласний центр цвітущий, але я радуюся, що Варшава також цвітуща, тому що багато сакур. Не лише в Ужгороді, не лише в Мукачеві, не лише в Хусті, а й в Варшаві. Ну, в Варшаві були старі сакури, ось одна тут, вони, ну, одна пропала, а загалом стало окрасою міста. Надзвичайно гарно, ну, незвично, цікаво, красиво і привабливо для туристів. Насадили всюди, всюди. Дуже гарно, коли цвітуть. Дуже краса, безподобно, я в захваті просто. Майже всі центральні вулиці міста прикрашають японські вишні. За останні 6 років в Варшаві висадили сотні сакур. Ці унікальні краси дерева прижилися на Закарпатті. Вже майже півстоліття японська вишня – візитівка обласного центру. Протягом останніх років їх активно висаджують чи не в кожному місті. Зокрема, в Варшаві сакур вже більше 700. Японські дерева невибагливі і добре почуваються у закарпатському кліматі, кажуть фахівці. Все ж доглядати за ними потрібно. А ще берегти їх від вандалів, які чи не щороку в Варшаві навмисно ламають молоді садженці.